Максим, слухатися старших, без дозволу нікуди там не виходити, то за кордоном, це не на Україні, що ти собі вийшов, пішов, ти чув? Обов'язково. Добре? І обов'язково дзвонити хоча б один раз мамі. Останні настанови перед відпочинком. Батьки хвилюються, а діти не можуть дочекатися омріяної подорожі до Польщі. Покупатися в басейні, віддихати і спати. Я устав від школи. Мені сподобалося, що він поїде хоч на 2 тижні, тому що ми не маємо час, коли куди з ним піти. А так він відпочине, програма непогана. Я думаю, що дітям сподобається, бо мені сподобалось, я б сама поїхала. 40 дітей від 9 до 15 років, сімей військовослужбовців Чопського прикордонного загону та працівників департаменту патрульної поліції краю поїдуть у Люблінське воєводство. З кимось познайомитися, погратися. Перший раз їду. Я хочу там з кимось познайомитись, якісь нові емоції, щось нове побачити. Їду вперше. Хочу якісь нові враження отримати. Дуже сподіваюся, що будуть всі дружні і все буде у нас дуже круто, все сподобається. Це дуже круто, я вважаю. Це дає змогу дітям щось нове побачити. Для родин військовослужбовців відпочинок їхніх чад абсолютно безкоштовний. Відправляю доньку, ідея хороша. Ну, я думаю, що фактично наші діти, може, в чомусь вони, скажімо, не то, що мають свої проблеми з війною, скажімо, тим всім. Хай вони трошки віддихнуть і забудуться від тої всієї ситуації в країні. Я думаю, все буде краще і скоро то все стане на місці. Все в нас буде добре. Все буде Україна. Мені дуже приємно. Я дуже рада, що мої діточки поїдуть і взагалі наші всі діточки поїдуть. Всі батьки задоволені, діти тим паче задоволені. Дякувати нашому керівництву, нашим організаторам. Двотижнева програма літнього відпочинку насичена та цікава. Про це подбали польські партнери, які і взяли на себе всі фінансові витрати на його організацію. Програма дуже чудова, на 2 тижні їдуть. Програма дуже чудова. Кожного дня вони будуть зайняті, басейни, екскурсії, всякі заходи, мероприємства. Я думаю, що буде супер. Дуже їм сподобається, я думаю, що буде все супер. Ініціатива проходить за підтримки голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірко. Третя поїздка, яку ми організовували до наших закордонних партнерів Закарпатської обласної ради, в даному випадку це Люблінське воєводство, вони нас підтримують по відпочинку дітей, саме військовослужбовців, ті, хто воювали і воюють сьогодні, це ви бачите поліцейські закарпатські, це Чопський прикордонний загін. Загалом з Люблінським воєводством заплановано 150 дітей, тобто це 3 автобуси, вони йдуть на 14 днів. Дуже гарна локація, особисто там був з депутатами, коли відвідував, їздив в Литву, заїхали спеціально подивитися, класний регіон, там багато басейнів, багато замків, особисто їх буде Збігнєв Войцеховський зустрічати, маршалик Люблінського воєводства. Це така допомога нашим дітям, батькам, які сьогодні воюють, захищають нашу свободу, незалежність. Перша група вирушила до Польщі. За 2 тижні автобус відвезе другу і забере назад дітей з відпочинку. За таким принципом і третя група поїде. Загалом 1,5 діток закарпатських військовослужбовців побувають у Польщі.